Вітання! Час прогнозу погоди на 9 каналі. Сьогодні маю для вас не лише прогноз для нашої області, а й дещо більше. Залишайтесь біля екранів. Липневе сонце завтра тішитиме усіх, хто в дощову погоду замотувався в теплі речі. Дочекались, показники денної температури ростуть і будуть близькими до 30 градусів. Вітер буде свіжим і майже без поривів. Атмосферний тиск лишатиметься в межах норми. У Дніпрі ніч буде ясною та безвітряною. Температура повітря триматиметься комфортних позначок від плюс 16 до плюс 22 градусів. Ранком та вдень велике місто заливатиме сонце і зігріє його в середньому до плюс 27. Легкі хмарини можливі на небосхилі по обіді, але вони просто прикрасять собою небо. Аби добре виглядати, чисту воду слід вживати. Вода від торгової марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. У Марганці та Нікополі середа буде ясною та дуже теплою. Середня нічна температура – плюс 22, денна – плюс 28. Горизонт лишатиметься ясним протягом усієї доби. Кривий Ріг та Жовті Води також радітимуть ясному небосхилу і м'якому сонячному промінню. Середня денна температура в обох містах – плюс 28. Та й ніч обіцяє бути теплою. Середня нічна температура – до плюс 22. Найспекотнішим день обіцяє бути у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Вдень сонце розжарить ці міста до плюс 29. Нічна температура триматиметься позначок плюс 22-23 градуси. І я не прощаюсь з вами, бо маю інформацію для тих, хто вже завтра вирушає до морів або ж вже лежить на морському пісочку. Одеса завтра буде сонячною та майже безвітряною. Нічна температура плюс 24, денна плюс 27. Вода у Чорному морі прогріється до плюс 21. В Бердянську буде тепліше – плюс 25 вночі та плюс 29 вдень. Надвечір небо може трошки захмаритись, але опадів не буде. Водичка в Азовському морі, мов парне молоко – плюс 24 градуси. Наразі це вся інформація про погоду на завтра. Комусь бажаю веселої відпустки, комусь продуктивної робочої середи і усім щирих посмішок. З вами була Тетяна Запаря. Чекаю вас за добу на 9 каналі. Па-па!